З вами будемо далі говорити про субсидії. Будемо говорити з цієї нагоди, що з 1 січня змінився алгоритм перевірки інформації про одержувачів субсидій. Але для початку давайте розберемося, хто може подати цього року заяву на отримання грошової компенсації за оплату комуналки та кому чому можуть відмовити у субсидіях. Про це нам розкаже Олена Царенко. Через карантин і коронавірус з січня 2021 року заяви про призначення та надання субсидії можна подати в електронному вигляді або надіслати поштою. Подати заяву особисто можна через сільські, селищні ради або у центрі надання адміністративних послуг. Також можна скористатися офіційним веб-сайтом Міністерства соціальної політики або єдиним державним веб-порталом електронних послуг. Важливо, щоб уникнути паперової подачі додаткових документів, можна авторизуватися на сайті Мінсоцполітики за допомогою електронного цифрового підпису або банк-айді. І зауважують, українці, які впродовж року придбали земельну ділянку, житло, автомобіль або іншу річ, субсидію не отримають. Також на компенсацію від держави не можуть претендувати боржники, якщо сума боргу понад 340 гривень. Якщо автомобіль йде менше 5 років, субсидія не буде призначатися. Йде по реєстру нерухомого майна, це придбання житла, придбання квартир, будинків, придбання перевіряється. Якщо в людини теж є покупка більше 50 тисяч, тоді субсидія не назначається. До кожної родини йде індивідуальний підхід. За даними Мінсоцполітики, під час карантину у 2021 році право на отримання житлових субсидій мають ті, кого оплата закомірна дорівнює чи перевищує 15% доходів. Галина Кравченко пояснює, субсидія призначається одній зареєстрованій в оселі людині, окремо на опалювальний сезон і літній період. Її можуть оформити і ті, хто фактично проживає в квартирі без прописки. У цьому разі потрібен офіційний договір оренди, виняток – переселенці з Донбасу і Криму. Субсидію не отримують ті, хто не працює, не вчиться і не перебуває на обліку в центрі зайнятості. Коли йде розрахунок, то те, що людина повинна сплачувати, повинно бути менше, як те, що нараховує житлово-комунальні послуги. І оця різниця – це є субсидія. Якщо живе одна бабушка і в неї пенсія десь 2 тисячі, це прекрасна субсидія, в неї буде і на опалювальний, і навіть на літній період. Якщо пенсія десь 1007-8, на опалювальний ще може получитись і то в тому випадку, якщо в громадянина двох-трьохкомнатна квартира, і він отримає тільки пенсію. Ми маємо право через комісію надати йому понад нормову площу. У такому випадку субсидія получиться. На літо субсидії не буде. Як зазначають у соцзабезі, всі, хто користувався субсидією у попередньому сезоні, допомогу на опалювальний сезон у 2021 році перепризначать автоматично. Для тих, хто хоче оформити субсидію вперше, треба звернутися з заявою до управління праці та соціального захисту населення, додати довідки про доходи усіх осіб, які проживають в квартирі. Для розрахунку беруть також до уваги зарплату, пенсію, стипендію, соцвиплати та допомога із безробіття. Субсидія складає різницю між платою за комірне в межах норми та обсягом обов'язкового платежу. Олена Царенко, Вадим Кельвич, Суспільна студія. Ну і прямо зараз долучаємо до нашої розмови Павла Розенка. Це колишній віце-прем'єр-міністр України за часів президента Порошенка, прем'єра Гройсмана. Пане Павло, доброго дня вам. Вітаю вас, добрий день. Пане Павло, тільки що дивилися сюжет, і мене складається якесь таке враження, що з року в рік кількість субсидіянтів, людей, які отримують субсидії, воно зменшується, оскільки з'являються нові правила, за якими тобі можуть відмовити у субсидії. Чи мені тільки здається? Я з вами абсолютно згоден, і, на жаль, нинішня влада пішла шляхом справді обмеження доступу до системи субсидій в той час, коли на Україну фактично навалилася економічна криза, люди почали втрачати роботу. Разом з тим, у вас прямо це в репортажі було сказано, дуже сильно обмежено право, в першу чергу, безробітних людей на отримання субсидій. Тобто нинішня влада пішла абсолютно протилежним чином, ніж ми пішли в 2015 році. Я просто нагадаю, адже я був саме розробником нової системи субсидій, реформував систему субсидій в 2015 році. Тоді ми запровадили субсидії з квітня 2015 року, а підвищення цін на житлово-комунальні послуги у нас відбулося з 1 жовтня. Тобто за півроку
До підвищення цін на енергоносії в Україні ми вже запустили програму субсидій. Друге, що ми зробили, ми облегшили доступ всіх наших співгромадян до системи субсидій. І, до речі, ті речі, про які ви сказали, про те, що можна подавати через пошту, через електронні сервіси, дистанційно на отримання субсидій, це все було зроблено в 2015 році. Якщо ви пам'ятаєте, ми тоді двічі в кожне домогосподарство, кожен з вас отримав, потрібна вам субсидія чи не потрібна, але листок паперу, анкету, згідно яку ви могли направити в соцзахист дистанційно і отримати субсидію. Тобто це ми все робили. Але ситуація справді загострюється тим, що дуже багато людей право на субсидії, перше, втратили, і друге, були скорочені нормативи розрахунку самих субсидій. Пане Павле, даруйте, що я вас переб'ю, але ж люди втратили право на субсидію, тому що вони не мали цього права. Ну, було дуже багато зловживань, коли люди мали величезні будинки, оформлювали їх відповідно. Ну, я це точно знаю, тому що я жила в селі, і я знаю, як це робилося. Але тим не менше... Я вас, вибачте, переб'ю. Це правда. Я ж не про це говорю. Я ж не про те, що люди отримують субсидії на палаци. Це люди отримують на третю, на четверту чи на другу квартиру. Це правильно. Мова йде про те, що обмежили право, зокрема, безробітним на субсидію. Людям, які не мали роботи там протягом останніх 6 місяців. Ну, це неправильно. Зараз економічна криза. Зараз у людей немає фізично можливості де працевлаштувати. Ну, дайте їм хоча б можливість субсидії. Я можу ще приклади наводити, де людям обмежили право в наданні субсидії. Наприклад, от ви правильно сказали, вибачте, що я так довго, але це ж серйозне питання. Ви говорите, ну, правильно в репортажі сказано, у тих, кого 340 гривень борг за комірне, вони субсидію не отримали. Ще раз кажу, коли нормальна економічна ситуація, окей, може бути, людина має субсидії заплатити. Але зараз інша ситуація. Рік в Україні криза, катастрофа, серйозний. У людей не було фізичної можливості платити. Заберіть цей пункт, змініть його. Зрозумійте, що зараз трошки нестандартна ситуація пов'язана з кризою. На жаль, ми цього від влади не бачимо, і тому оце соціальне незадоволення, воно спричинено в тому числі і тим, що люди просто не отримують сьогодні субсидії. Пане Павле, а дайте я ще спитаю, а яку би ще пораду ви дали, як полегшити життя людям, якщо можна коротко? От забрати цю норму? Я ще раз кажу, не треба от нічого владі вигадувати. Ми це зробили в 2015 році. Треба просто повернути критерії, певно, ще раз кажу, не про 2-3 квартири мова йдеться, не про палаци, а критерії по наданню субсидій бідним людям. Треба знов переписувати знов цю систему субсидій і спрощувати, і отримувати. Щоб поки влада там сперечається навколо тарифів, правильні вони, неправильні, нижчі вони мають бути, вищі. Що в цей момент, поки у влади немає розуміння по тарифам, хоча щоб люди були захищені. Безумовно. Зрозуміло, дякую. Почули. Вам. Пане Павле, насправді маємо ще один приклад, який якраз і описує те, що ви казали. Це про те, що борги, які накопичуються. Ми маємо таку приватну історію. Це про пані Наталю Левицьку. Вона є киянкою і виховує сина з інвалідністю. І вона не отримувала субсидію кілька місяців. Власне, через це в неї і з'явилися борги за комуналку. Ну, а тепер їй не дали знову ж таки на цей зимовий період субсидію. Як відстоювати свої права на компенсацію від держави, на цьому прикладі з'ясовувала наша колега Олена Царенко. Тож дивимося. Наталія Левицька сама виховує сина з інвалідністю. Розповідає, як тільки хлопчику поставили діагноз аутизм, батько пішов з дому і більше родині не допомагає. Виживають на мізерну пенсію з інвалідності сина. Пенсія моєї дитини – це 2435 гривень. І майже на суму всієї пенсії мені треба оплатити комунальні послуги. Тому субсидія для мене – це життєво необхідна річ.
Коли приїхала знімальна група ЮА першого Суспільної студії, заступник начальника телефоном пояснила причину затримку субсидії. Заяву, яку ви надавали, ви надали не картку киянина, а якийсь інший рахунок. От на той рахунок ми намагалися перераховувати, але такого рахунку взагалі не існує. Тому вони й поверталися до нас. Я вибачаюся, але я телефонувала у відділ субсидій, але мені такої інформації не надавали. Чому Наталія не отримувала субсидію кілька місяців, запитуємо у заступника начальника управління праці та соціального захисту населення Деснянської РДА. Однак вона звернулася знову з новим пакетом документів і при заповненні реквізитів помилилася в виплатних реквізитах. Тому кошти були нараховані своєчасно, але відправлені були на той рахунок, який зазначений був саме в заяві заявниці. І тому вона їх не отримала. На жаль, з'ясували ми це тільки в цьому місяці, тобто за два місяці кошти повернулися. Щоб субсидію відновили, Наталя разом з сином відправляється із заявою до управління праці та соціального захисту населення Деснянської районної адміністрації. Там люди, щоб подати заяву, пишуть її прямо на дверях. Приміром, цей чоловік пише заяву на стіні, а документи цього дідуся, який потребує матеріальної допомоги на операцію, пропали. Подав документи. И все, они пропали. Я не знаю, они не дали мне ничего. Я звоню, и это самое. И они не знают, где, что и как. И прихожу тут вот все время вот это вот. Заявлення бросаю, я інвалід. Після очікування до Наталії з сином виходять фахівці і забирають заяву. Мені пообіцяли, що десь в наступному місяці всю заборгованість за ті два місяці, вже буде за три місяці, мені перерахують на картку киянина. Наталія Левицька сподівається, що субсидію на оплату комірного таки отримує, але вже у лютому. Олена Царенко, Вадим Кельвич, Суспільна студія. Пане Павле, дивіться, ще я хотів один момент на тему того, що можна було б зараз зробити. Знаєте, в процесі отримання субсидії, нарахування субсидії, оформлення субсидій, дуже багато моментів і дуже багато ситуацій виглядають таких, які не можна прописати в постанові. Є якісь завжди нюанси. Угу. І тому раніше... В 2015 році ми давали право місцевим органам влади от в таких ситуаціях дуже швидко самостійно приймати рішень. Це була відповідальність місцевих органів влади. Зараз таку відповідальність підняли в центр або здебільшого взагалі скасували. Все-таки місцеві органи влади, вони більше людей. Вони повинні мати можливість дуже швидко реагувати, в тому числі комісійно, і вирішувати спірні питання самі. Угу. Да, бувають зловживання, да, бувають перекручення, але все-таки органи місцевої влади, вони намагаються допомагати більше людям. І ще один головний момент. Окрім того, коротко, будь ласка. Що скорочені були субсидії і розмір скорочений дуже сильно. На жаль, з листопада місяці по всій Україні пішла дуже суттєва затримка виплат, і лише на цьому тижні люди почали отримувати субсидії за листопад місяць. Так, увага. Це правда. І це відповідальність уряду, і це бездіяльність уряду, і це неналежна фінансова дисципліна, коли затримуються соціальні виплати. Така ж ситуація, на жаль, з дитячими, чорнобильськими і іншими виплатами, зокрема. І це неприпустимо. Дякуємо, пане Павле, за вашу розповідь, за ваші рецепти. Павло Розенко, віцепрем'єр-міністр України 16-19 років, з ним говорили про субсидії. І ще долучимо одного експерта. Олег Попенко з нами на зв'язку, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олеже, доброго дня вам. Доброго дня. Говоримо про субсидії. Хотів вас запитати, те, що в нас Кабінет міністрів в такому екстреному режимі знизив з 1 лютого ціну на газ, якщо в когось вона була там до 10 гривень, то тепер не більше 7 гривень. Як це вплине на субсидії? Чи не отримуємо ми багато відмов в наданні субсидій через те, що фактично платіжки зменшилися? Для того, що платіжка не зменшиться. Фактично це вплине тільки на тих отримувачів субсидій, які проживають в приватному секторі або проживають в сільській місцевості. А загальна сума знижки там при новій ціні на газ, а це дуже невелика сума, буде максимум 300-400 гривень. Для всіх інших споживачів житлово-комунальних послуг, які проживають в багатоквартирному будинку,
а це близько 17 мільйонів людей, для них взагалі зниження вартості на газ ніяким чином не відчується. Тому відмов на субсидію фактично не повинно бути в цей період. І з 1 лютого більше споживачів вони отримують нові платіжку, які в середньому будуть на 1000 гривень більше. А взагалі загальна сума збільшення платежів за житлово-комунальні послуги у 2021 році буде близько 90 мільярдів. Тобто всі ми з вами сплатимо за житлово-комунальні послуги, за енергоносії на 90 мільярдів більше. А субсидії при цьому зменшаться у порівнянні з попереднім періодом, я маю в увазі 2020 рік, на 3 мільярди. То про яке зменшення взагалі субсидій може йти речі для нас з вами? Пане Олеже, чи правильно я вас зрозумів про це з зміну тарифу на газ? Якщо ми платимо за опалення, от, наприклад, централізоване в будинках, чи будемо ми платити менше? Тому що ж, напевно, ці всі котельні, ці теплокомунпідприємства, вони працюють на газу так само. Чи для них ця знижка поширюється, чи ні? На котельні, на всіх них знижка на газ не поширюється. Цієї інформації в постанові Кабінету міністрів немає. Єдине, що на днях відбулася зустріч прем'єр-міністра України з керівниками, з багатьма керівниками міст, на яких було прийнято рішення не підвищувати далі тарифи на опалення. А всі тарифи в більшості були підняті в кінці грудня, тому ми всі з вами отримаємо підвищені платіжки на опалення, на гарячу воду, на водопостачання, на каналізацію. Тому зрозуміло. Що тепер ці тарифи також були підняті в грудні. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Невтішні новини про те, що платіжки будуть великі.